Кращого співака з народу визначено. 30 червня в самому серці міста відбувся перший фінал співочого конкурсу «Караоке на Центральній площі». Щонеділі впродовж місяця вокалісти-аматори піснею та силою свого голосу боролися за звання переможця популярного конкурсу. Ідейний натхненник народного і вже по-справжньому улюбленого шоу, керівник вокальної студії артист Анна Ведмінська пригадує, з чого все починалось. Ідею мені підказав мій чоловік. Він просто, ми приїхали в Ніжин, просто поїхали ввечері погуляти. І приїхали на центральну площу. І там якийсь захід. Танцювали всі. Він мені так повернувся і говорить, каже: Ань, а ти не хочеш караоке зробити? Кажу: та ну, в принципі, можна. Оце так просто прийшла ідея. З реалізацією ініціативи допоміг депутат Чернігівської обласної ради Сергій Пащенко. Всі ці креативні ідеї, які є в місті, я залюбки підтримую. В першу чергу, це ті проекти, які стосуються в тому числі й молоді. І така цікава програма караоке, вона креативна для нашого міста. На мою думку, жителям нашого місця і гостям також досить приємно бути присутнім на таких програмах, приймати участь в таких програмах. Тому я залюбки такі проекти підтримую. Організатори конкурсу «Караоке на Центральній площі» зізнаються, спочатку було місце для хвилювання. Переживала за те, що чи піде воно в нас в місті, чи прийдуть люди. Чесно, було мені страшно, але місяць вже пройшов і, в принципі, кожної неділі у нас є люди. Ходять, приходять і вже вони знають, що є караоке. Тому ще у нас 2 місяці, я думаю, що будемо співати далі. Відтак, в останній день червня в фіналі конкурсу зустрілись 3 переможців попередніх співочих перегонів. 4-й фіналіст був обраний цього ж дня. 3 дівчини та 1 чоловік підкорювали своїм вокалом глядачів. Кожен з учасників заспівав куплет і приспів обраної пісні. Оплесками визначились 2 кращих. Аліні Богомаз, переможниці конкурсу від 9 червня, цього разу не пощастило. Дівчина вибула з фіналу та отримала заслужений 10 яєць. Так конкурсантка не засмучується. Це також перемога для мене, тому що це новий досвід. І я хочу сказати дякую всім організаторам, тому що це дуже така гарна програма, яка навіює людям, що можуть вони співати і все. Я рада тому, що я приймала участь в такій програмі. Тим паче я трошки зараз прихворіла і зовсім де голос не в гуморі, так скажемо. У фінальному співочому двобої зійшлися Юлія та Артем. Поки конкурсанти співали, 2 добровольців збирали для них гроші, що у результаті й визначило переможця. З сумою в понад 700 гривень та відомою піснею гурту «Скрябін» став народним співаком червня мешканець замістя Артем Лазарєв. Мої емоції просто зашкалюють. Добре дуже, що проводяться в місті такі конкурси, де люди можуть просто прийти і самовиразитись, можуть заспівати і навіть отримати за це щось. Конкуренти також були сильні і ще боровся з хвилюванням, тому що перед людьми такими вперше виступаю, перед такою великою просто публікою. До цього я співав трошки так для себе, але такої публіки не збиралося. Для переможця суперприз – мікрохвильова піч від депутата обласної ради Сергія Пащенка. Думав про мікроволновку купити, а тут бас і принесли. Настрій чудовий, задоволений призами, подарунками. Так прилучани довели – українці дійсно співоча нація. Та на цьому пошук талантів з народу не зупиняється. Щонеділю впродовж липня і серпня о 18-й годині усіх охочих чекає співочий майданчик «Караоке на Центральній площі».